Після новорічно-різдвяних свят багато тернополян задумуються над тим, як скинути зайві кілограми. Тим паче, що під час пляжного сезону всі ми прагнемо бути стрункими, а почати приводити своє тіло у форму потрібно просто зараз. Ну і саме так, на тему схуднення ми поговоримо із дієтологом-нутриціологом, коуч зі здорового харчування, лікар-терапевт Людмила Паламарчук у ефірі «Файного ранку». Доброго ранку! Доброго ранку! Тож, як налаштувати себе на процес схуднення? Тому що багато хто з нас каже, зранку почну, в понеділок почну, а ніяк не починаю. Це такий проклятий понеділок, чи чому так виходить? Я думаю, що потрібно уявити себе після схуднення. Ага. Тобто, що ми після того отримаємо? Я думаю, що кожен отримує якийсь свій ефект. Наприклад. Вийде заміж. Як варіант, так. Привабливу фігуру, краще здоров'я, легкість у тілі, більшу впевненість активність, у собі. Так, впевненість, позбавлення від комплексів, покращену репродуктивну функцію. Для жінок це можливість самостійно виносити і самостійно народити дитину та багато інших ефектів. Тобто, перш за все, потрібно уявити, що буде після того. Так. Ну і, власне, головне питання нашої розмови – як правильно схуднути? Гарне питання. Щоб відповісти на нього, потрібно розуміти, що ожиріння може бути як самостійне захворювання, так і може бути симптомом інших захворювань. Тому перш ніж почати худнути, потрібно піти на прийом до лікаря, який збере анамнез, скерує на аналізи і встановить, яке ж це є ожиріння – первинне чи вторинне. І далі вже буде вимальовуватися тактика, як ми лікуємо. Чи лікуємо основне захворювання і паралельно розробляємо програму харчування, програму фізичних навантажень, водний режим, режим праці і відпочинку, чи, ну, чи інакше. Тобто далі вже по ситуації діє. Угу. А скільки, власне, триває цей процес схуднення? Чи правда, що за місяць можна схуднути, там, не знаю, за на 20-30 кілограмів? Чи це все-таки міф, який, можливо, потім може призвести до поганих наслідків? Ну, насправді, ми всі про це мріємо. Бути завжди трішки повненькими, а потім прийти до дієтолога і за місяць отак раз швиденько. Так, і скинути. Але фізіологічно, щоб не нанести стресу нашому організму, потрібно скидати не більше, ніж 2-4 кілограми у місяць. Тобто, якщо є 10 кілограм зайвої ваги, то робота буде тривати 2,5-3 місяці. Ну, а якщо більше, то більше. А як не повернути ті кілограми, які вже скинули? Коли пацієнт приходить вперше на прийом, ми ставимо ціль. Скільки ж людина хотіла би важити і чи відповідає це фізіологічним нормам. Так? Далі розробляємо програму схуднення. І коли досягаємо мети, то робота на цьому не завершується. Ми переходимо на програму стабілізації. Програма стабілізації трошки ширша, ніж програма схуднення, але вона дозволяє тримати свою вагу плюс-мінус 1 кілограм. Тобто, зрозуміло, що ті шкідливі звички, які були до того, вони не повинні вже повертатися. Тобто, людина все-таки тримається, так, оцього правильного харчування і так. Не сходить з тої стежки. З тої стежки. Так, це вірно. А чому все-таки потрібно худнути з дієтологом? Самостійно не впораєшся з цим? Дієтолог індивідуально підходить до кожної людини. Тобто в програмі схуднення він враховує вік, стать, захворювання, алергії, харчові непереносимості, фізичну активність, тип метаболізму і інші нюанси, які мають значення. Самостійно можна впоратися, але коли людина худне, в неї з'являються якісь вагання, чи правильно я все роблю, чи повинні бути такі відчуття, а чи це нормально. А дієтолог вже пройшов цей шлях і він вже знає відповідь. А так, з дієтологом комфортніше. Можна якось умовно спілкуватися, ну тобто там по телефону розказує, що ти сьогодні з'їла, чи постійно потрібно приходити на прийом, консультуватися щоразу? Я думаю, що по телефону зручніше. От ще таке питаннячко, чому дієти з інтернету не діють, а навпаки ж можуть зашкодити? Це через те, що ми щось не розуміємо, чи ці дієти просто складені некомпетентними людьми? Вони не є індивідуальними.
Вони не збалансовані. І метою їх, напевно, є не допомогти людині, а зібрати кількість лайків або хайп. Тому я думаю, що не варто навіть її починати. Або просто моя ж думка, що все так гарно оформлено, так підписали, що от наші пацієнти, ті, які користуються цими дієтами, худнуть там чуть не на 50 кілограм, от скидайте гроші на карточку, і вже завтра ви будете так у тому результаті, який ви так прагнули. Насправді є дуже багато кардинальних дієт, таких радикальних. Кефірна. Так, або кефірна, гречана. Яблучна, так. Ще там фруктова якась. І, як ви вже сказали, вона не збалансована. Тобто є один якийсь один день, продукт, як розвантажувальний або... день, вона може, звичайно, використовуватися, але тиждень – це вже занадто. І, відповідно, організм виснажується і дуже хочеться їсти. І тоді це вже не апетит, а голод. І голод часом не керований. Ми починаємо їсти більше. І, ну, і якби ж це тільки закінчилось надлишком кілограмів, так? А ще і зневіра в собі. Появляється якесь звинувачення. А може нашкодити здоров'ю така дієта? Так, якщо ми будемо її дотримуватися і одного разу ми зрозуміємо, що... Якщо ми дуже часто будемо цим зловживати. Можна навіть до анорексії, так, дійти? Так, це ж порушення харчової поведінки. А в наш час всі продукти, майже всі, неякісні. Як з цим бути? Що робити в такому випадку? Так, дійсно. Якщо, наприклад, ми говоримо про овочі, то зразу згадуємо про нітрати, так? Якщо м'ясо, то антибіотики, гормони, так? Якщо пшенична каша, то глютен. Якщо, наприклад, йогурт, то лактоза. Так, дійсно, так є. Але нам потрібно вибрати краще з того, що є. Тобто потрібно орієнтуватися, коли ми заходимо в магазин, що взяти. Взяти телятину чи взяти ковбасу? Телятину, так? Взяти куряче філе чи взяти котлету на півфабрикат? Куряче філе. Взяти йогурт звичайний без наповнювача чи йогурт полуничний? Йогурт без наповнювача. Взяти цукерки чи банани? Банани. Фрукти чи пакетований сік? Фрукти. От, власне, в цьому нам треба розбиратися. Знаходити альтернативу краще чомусь, з того, що так існує. Ну, і, власне, наостанок розкажіть нам, як мотивація, про історію свого пацієнта, так, саме який худнув, так, саме яка історія вам найбільше запам'яталася? Таких історій є багато, але... Я тим часом пропоную нашому режисеру висвітлити результати, так, схуднення пацієнтів. Треба дивитися, так? Так, гарно. Отож, розказуйте про якусь історію. Одна моя пацієнтка звернулася до мене, будучи у декретній відпустці. Вона набрала зайві кілограми, як і більшість моїх пацієнтів, не під час вагітності, а вже перебуваючи у тій самій декретній відпустці. У неї двійко дітей, чоловік, і більшу частину її дня це займали ці хатні клопоти. Тобто кухня, відвести дітей в школу, в садочок, позбирати, розвести по садках, по гуртках, позбирати з гуртків. А часто жінки клопоти кажуть, що це заважає так схудненню, така постійна зайнятість. Так. І коли вона вирішила схуднути, звернулася до мене, ми прописали цю програму схуднення. Виявилося, що сім'я не дуже прихильно до цього віднеслася, і їй довелося готувати їжу окремо собі і окремо своїм хлопцям. Так. М'ясо ж хлопці хочуть. Ну, м'ясо було, але, власне, не було бургерів, напевно, або ще чогось так. Так, далі. Так якось гарно в неї складалося життя, що вона багато подорожувала. За той період вона відвідала щось 5 різних країн, причому це був не такий автобусний тур, що галопом, так? А вона окрему країну там їздила і проводила по тижню часу. І вона не припинила програму, вона в кожній країні знаходила можливість харчуватися за нашою програмою. І за 7 місяців співпраці вона скинула 21 кілограм. Я щаслива, вона щаслива, чоловік щасливий, хеппі-енд, результат десятий. Чому мені ця історія подобається? Тому що, незважаючи на такі перепони невеличкі, все-таки, коли є мета,
То але погодьтеся, що іноді ми ці перепони для себе просто вигадуємо. Роздуваємо. Насправді, не такі вони вже і масштабні, так, аби ставати такою перепоною на шляху до нашого успіху. І як дієтолог, ви, напевно, розумієте, що схуднення – це якийсь комплексний такий підхід до цього процесу. То ви рекомендуєте своїм клієнтам також йти займатися фізичним спортом, так, фізичним навантаженням? Ранкова розминка. Щоранку. Так, звичайно. Бачите, я більше підходжу до цього питання як лікар. Ага. Не завжди мої пацієнти мають можливість, тому що є деякі медичні протипоказання. Mm-hmm. Але якщо немає, то, звичайно, я їм рекомендую займатися плаванням, фітнесом, бігом. Що кому, те, що і не буде сильним навантаженням, але може так, і принести користь. Залежності від кількості зайвих кілограмів. Угу. І наостанок, що таке правильне, адекватне, раціональне харчування? Є така тарілка збалансованого харчування, яка найбільш адекватно відповість на це запитання. Половину цієї тарілки становлять овочі, фрукти, ягоди і свіжа зелень. Половина, тобто половина нашого раціону. 25% становлять злаки, цільнозерновий хліб, каші, макарони з цільного зерна. Ще 25% – це будуть білки, тобто це буде м'ясо, яйця, риба. І ще трішки горіхів, трішки олії і інших корисних речовин. Ось це і є збалансоване харчування. Дотримуватись цієї пропорції – 50-25-25. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, що завітали в студію «Файного ранку». Хочемо нагадати, в нас у гостях дієтолог, нутриціолог, коуч зі здорового харчування, лікар-терапевт Людмила Паламарчук. Поговорили ми про те, як досягти успіху в схудненні. Дякуємо вам. Бажаємо здоров'я вам, вашим клієнтам, нашим телеглядачам.